Доставили в реанімацію із травмами. 1 лютого на проспекті Волі автомобіль збив чоловіка 1941 року народження. Нині відомо, що потерпілий знаходиться у важкому стані з черепно-мозковою травмою та переломом стегнової кістки. Був госпіталізований потерпілий з політравмою в міську клінічну лікарню. Стан важкий, тому що там є закрита черепно-мозкова травма, плюс до того перелом стегнової кістки. У поліції повідомили, що усі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо відомо, що водій автомобіля Opel Combo був тверезим. В обласному центрі водій Opel Combo допустив наїзд на чоловіка літнього віку, який перетнав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Потерпілий отримав травми та переломи, був доставлений в реанімацію. Водій попередньо тверезий. За цим фактом поліція належним чином зареєструвала відомості. Лучани вже неодноразово нарікали на пішохідний перехід, який у темну пору доби майже не освітлюється. Відомо, що це уже не перша автопригода на цій ділянці дороги. Містяни закликали владу міста відреагувати та вирішити питання з освітленням.